Кількість загиблих у сьогоднішній аварії на Донеччині зросла до 6. Один із травмованих у ДТП помер у Курахівській міській лікарні. Намагаються врятувати ще 2 пасажирів. Про це повідомили в прес-центрі ДСНС Донецької області. Як ми розповідали раніше, у 10:30 на під'їзді до КПВВ Мар'їнка на трасі Донець-Запоріжжя сталося глобове зіткнення «Шевроле» з «Део Ланосом». Водій автомобілю «Шевроле», здійснюючи обгон, скоїв наїзд на «Део», в результаті чого автівка спалахнула. Там знаходилися 5 громадян, 4 загинули на місці. Крім того, в «Шевроле» 2 громадян загинули, ще 2 знаходяться у лікарні міста Курахове. Їм надають необхідну допомогу. За попередніми даними, водій «Шевроле» рухалися з міста Селидове на контрольно-пропускний пункт Мар'їнка, а водій «Део» рухався з контрольно-пропускного пункту, в якому напрямку невідомо. Наразі за вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху».